Дизайн в контексті сучасного суспільства. Науково-практична конференція під такою назвою відбулася в університеті Короля Данила. Вперше за 5 років існування кафедри дизайну більше півсотні учасників з всієї України ділилися досвідом та дискутували на актуальні теми на базі вишу. Хотіли трошки показати роботу наших студентів аудиторно та ту, як вони виконують власне з викладачами, роботу викладачів відповідно. От і метою заходу є налагоджування зв'язків робочих з іншими вузами і з практиками дизайнерами. Олександр під псевдонімом Савка, учасник конференції, хлопцю 22 роки. Навчався у Київському національному університеті культури і мистецтв. Попри юний вік, він уже 3 роки працює графічним дизайнером. Нещодавно долучився до команди відомої української співачки. Сьогодні ділиться досвідом з колегами. Рисую портрети в стиле ПАП. Они состоят из геометрических фигур с яркой контрастной заливкой. Они очень яркие, и это направление достаточно новое, свежее. Я уже работаю около 3 лет фрилансом, но сейчас я занимаю должность штатного графического дизайнера у Лободы. Для Ілони Парасюк конференція – це шанс почерпнути унікальну інформацію від успішних дизайнерів, а також представити на загал власні роботи. Навчання в університеті Короля Данила Галицького є цікавим, викладачі допомагають тобі. Саме в цьому університеті ми можемо не тільки навчитися, а й проявити себе, попрактикуватися. Саме на цій конференції ми можемо проявити себе саме в наших роботах, які ми готувалися заздалегідь від 1 вересня. У рамках науково-практичної конференції представили виставку дизайнерських робіт студентів Університету права.